Вітаю усіх. В ефірі передача «Центральна Вісь». В гостях у мене знову просвітлена Марія Воробець. Вітаю тебе, Марія. Вітаю, Анатолій. Рада бачити і чути. Сьогодні ми розглянемо коментарі до попередньої передачі про ефір та відповімо на запитання, що з'явилися в коментарях до інших наших передач. Але спочатку нагадаю поставити вподобайку, підписатися на канал і поширити це відео. Розпочнемо ми з коментаря Лов Коваленко. Вона пише: «Нещодавно прийшло усвідомлення, що все тут і всюди є дух. Переглядаючи передачу, почула підтвердження, що все є ефір. Отже, ефір – це дух». Воно трохи так, але трохи не так. Ну, я думаю, Марія краще роз'яснить. Дякую. Хороше запитання, тому що можна і так сказати, але це насправді трошки не так, тому що дух є, от ви є дух. Духом є всі люди, котрі всі мудрі духи. Це якби основа існування сутності. Це Бог всередині людини, цей абсолют, котрий якби втілився для того, щоб існувати в матерії. Але насправді він знаходиться в духовному світі. Розумієте? І втілення йде душі. А ефір – це є енергія духу. Насправді все є ефір, все є енергія духу. І дух управляє цією енергією для того, щоб творити матерію. Реальність, природу, будь-що. І тому є духів багато, і в кожного свій план на матеріальному світі. Ось, і інколи в нашому трьохвимірному плані людина не пам'ятає свого завдання духу. І це найважче існування, але найцікавіше. Тому що розпізнати своє завдання духу в матерії – ні, воно потребує дуже великих зусиль, дуже багатьох усвідомлень. Ось, і тому це дуже цікаво. Хотілося б тут додати, що от ми в минулій передачі згадували отой тор, як ви бачили, так? І коли ви не знаєте, як це все влаштовано і пізнаєте, то ви зможете знайти оцей хакерський варіант, щоб потрапити одразу в центр. Якраз це саме цінний досвід у нас тут. І тому от ми не знаємо нашого минулого там предвтілення, ми ще таке не пам'ятаємо, точніше, для того, щоб знаходити нові варіанти. Тому що, от ви знаєте, коли ви приходите на концерт якогось там музиканта, то знайому пісню ви там підспівуєте, підстрибуєте весь час, а коли незнайома пісня, то ви її зразу не сприймаєте, тому що вона вам ще не зрозуміла. І потім згодом вона до вас надходить. І от цікаві ті люди, які сприймають одразу щось нове, а не плутаються в старому. І тому от ми сюди так втілюємося і досліджуємо цей дух, тобто через нас дух досліджує сам себе. Так. Ми і є цей дух, який досліджує сам себе. От. І творить цю реальність, і все творить. Просто є різні духи, і ми про це поговоримо на сатсанзі. Наступне запитання у нас від Наталки Полтавки. Тут точніше два запитання, але вони якби про одне. Одного дня в кімнаті дочки, в точці ефіру, майже посеред кімнаті, наче з крихітного гучномовця, лунала музика з повітря. Це явище повторилось, та після цього нічого не трапилось. Я і забула про це явище, та останнім часом майже весь свій вільний час переглядала ваші старі передачі. Ви часто розповідаєте, що багато чого в світі може згорнутись та розгорнутись. Про що нам показують казки теж? Так хто міг розгорнути цю музику, а потім згорнути? І наступне запитання також про музику від неї. У мене був негативний досвід повітряної музики. Моя мама тяжко захворіла, в неї була нервова хвороба, я була з нею 2 місяці, їй стало набагато краще, але вона була наче між світами. Вона могла читати мої думки та бачити ті речі, які в більшості своїх ми не бачимо. Одного дня я почула дивовижну музику в повітрі, а потім почула, що кішка біжить по кімнаті та ховається під ліжко. Та я там нікого не знайшла. А тут мама заходить та каже, що це домовик.
Він часто приходить у вигляді кота. А вночі в мене був перший контакт з духом, який мене ніжно гладив. Я була впевнена, що це батько, який помер. Та через 2 місяці в мене помер брат і мати. То після цього я повітряній музиці не рада. Але музика в батьківській хаті йшла з усіх кутків, на всю кімнату. А в кімнаті дочки саме з однієї точки. При можливості розкрить, будь ласка, про повітряну музику, хто її грає. Так, хороша дуже розмова і запитання, і взагалі. Дякую, Наталія, що ви підняли цю тему. Тому що це тема надважлива зараз на землі. Зараз от відбувається якраз такий перехідний момент, коли матерія стає трошки тоншою. Між світами, між цими тонкоматеріальними і матеріальними, якби розщільнюється. Тобто утоншується ця якби стіна, ось ця межа. І, скажімо, якщо у вас вже виникло, вібрація інша, ну, коли людина стає чуттєвішою, вона, по-перше, відчуває це, ще напишете нам, чи всі чули цю музику. Тому що цю музику могли чути не всі. Ну, але це от просто йде звук, вібрація з тонкоматеріального світу. І от ці домові, ці якби духи, що живуть в домах, вони також духи природи. Вони відносяться до духів природи, але вони просто, вони як спостерігають за там енергетичним полем будинку. Того, ну там, значить, ми вже розповідали, що таке духи природи. Ось, і в даному випадку за енергетичним полем будинку відповідає певний дух. Але і духи такої вібрації, в якій живуть люди тобто духи низької вібрації не прийдуть у високовібраційних людей. Ось, і навпаки, тут у вас почала підніматися вібрація взагалі ваших тіл, тому що йде зміна людей, і не всі люди можуть витримати цю енергію. Ви, Наталка, особисто ви, і там ще деякі, вже щось розуміє, ну, якби сприймаєте нову енергію більше, і тому ви можете бути носієм небезпечним, по вібрації до ближніх, розумієте? От ви можете як енергетичний носій більшої вібрації до низьковібраційнішої, ви можете бути навіть не те, що небезпечним, хто зможе засвоїти ту енергію, але це я вам скажу, якщо ви дивитесь ці передачі, значить ваша вібрація вашого тіла вже дозволяє сприймати іншу енергію. Тим більше ви це відчуваєте. І тому ті люди, які ще не відчувають і не дуже такої вібрації високої, їм важко біля вас, навіть може знаходитись. Ось. Всі провідники енергетичні, вони можуть бути сприйняті навіть агресивно людьми, котрі на низьких частотах. Це раз. По-друге, оці от сутності, як з ними говорити? Вони не небезпечні, але низьковібраційні паразитують, зрозуміло. На людях. Але якщо договоритися, якщо людина усвідомлена і розмовляє з природою, з усім, то вона розмовляє і з духами. І вона може спокійно з ними поговорити. Кому там, якщо він низьковібраційний, його просто йому треба сказати, що ми одної суті, ми одної природи. Не треба нам влаштовувати, я є істина, чи я є там, як ви себе сприймаєте, я є дух. Я є чистота і хочу, щоб у мене була ця чистота. Я вибираю бути в чистоті, в гармонії. І давай ми з тобою двоє будемо рости. Ти також сприймай гармонію світу і люби світ. І от я тобі не завдаю шкоди, якщо це низьковібраційний дух. І ти мені також не завдаєш шкоди. І це практика, це є якби усвідомлене спілкування з духами. Вони обов'язково дадуть якось знати. Або вони зникнуть зразу після того, коли це низьковібраційні духи, після такої розмови. Або вони
будуть налаштовуватися на щось інше. Тобто, тому що, ну, якби це дух у тонкоматеріальному тілі. От ми в щільноматеріальному тілі дух. Ми як дух в щільноматеріальному, а то дух в тонкоматеріальному тілі. І він такий самий, такої самої природи, той дух. Він усвідомлений, він знає, що він, де він, що він робить, все-все-все. Просто в нього тонший світ, і він паралельно з нашим іде. І тому, ну, ніби це нормально. А те, що вас гладили, це також плазмоїди, але високовібраційні. Це ж також цей тонкоматеріальний світ, але більш високовібраційний. Це не дух тата, це не дух щось. Це просто, от, наприклад, всі ті, що піднімають вібрацію, вони співіснують, тіла, які, в яких піднімаються вібрації, вони співіснують світами, більш тоншими. Вони починають це відчувати. І от є оці тонкоматеріальні тіла сонячні, особливо сонячні, від сонця напряму, це Ра. Це якраз і є цивілізація Ра. Вони якраз і гладять по голові, насправді. От вони переносять енергію до фізичного тіла, допомагають перенести ці промені високовібраційні до фізичних тіл людей. І вони сприймаються інколи людьми, вони, люди не розуміють, а через них йде дуже висока вібрація. Це нормально, це ти, вони допомагають каналу працювати, скажімо так. Ну, а все-таки музика звідки йшла? Оце вібрація, це їй здавалося, вона це чула як музику. Це вібрація із тоншого світу. Вона просто це чула як звуки музики. Це вібрація з тоншого світу, але це, тут я вам скажу, що домові, значить, живуть. Ну, ті, що паразитують, вони низьковібраційні. Вони, якби, це є середнє, є вашої вібрації, є там вищої вібрації. Якщо ви вже, якщо людина налаштована на підняття свого духовного рівня, тобто вона живе для творчості, вона бажає світові добра, вона може бути і воїном світла, вона може бути там духовним провідником, тоді в неї ці сутності зовсім якби іншого складу. І в них може бути музика, звуки давати. Це прекрасно, це не є страшно, але просто це нова енергія, вона інколи не сприймається тілами, і тому це здається проблемним для людей. Особливо, коли у людини є дуже багато хвороб в тілі, і вона тоді, значить, б'є ця енергія по хворобам, по тих хворобливих точках. Але ще хочеться сказати таке, що от ваша мати, от ви сказали, що 2 місяці перед відходом вона якби бачила, чула думки. Це от просто стан, вони навіть от перед відходом, вони бачать сутність. Вони бачать все, от абсолютно все бачать тіло наскрізь. Вони вже не можуть, вони хворі, але вони це бачать. Вони вже сприймають світ зовсім по-іншому перед відходом. Коли довго хворіє людина, вона йде така очистка в неї під час хвороби, і вона починає бачити. Ну да, так можна сказати, що перед самою смертю всі все бачать уже і все розуміють. Так, вже бачать все. Але тільки нічого зробити не можуть. І ми тоді багато читали тих, хто побував, скажімо, на клінічній смерті стані, то вони там все життя промайнуло, він усі усвідомив, зрозумів, але тільки вже сказати нічого не може і передати сюди, бо він уже одною ногою там стоїть. Того ми і говоримо завжди, що треба розвиватися зараз і діяти зараз, а не чекати, поки от достигнете такого стану просвітлення накануні, як то кажуть, свого на смертному одрі. Так, яснобачення, так. Яснобачення, стану яснобачення. Тоді такого вже ніби ментального яснобачення от, в цьому плані. Вже тоді так. І от наступне запитання у нас від Світлани. Щиро вдячна вам за кожне слово. Відступлю від теми і попрошу вас при нагоді розкрити, будь ласка, про кармічні захворювання. Ну, що таке карма, по-перше, треба розібратися. Я вважаю, що карма – це автопілот для людей, які не хочуть рухатися.
Розумієте? От, наприклад, прийшла людина, у неї є тут що їсти, що пити, в неї гарний будинок, сім'я, посадив дерево, машина є нормальна, лежить на морі, ноги опустила і нічого не хоче більше робити, не хоче навчатися, не хоче шукати якихось додаткових знань. В цьому випадку включається карма як автопілот, яка спонукає цю людину щось робити. Що робити? Наприклад, якщо якась хвороба виникає, то людині вже не треба ні будинок, ні машина, ніхто її не цікавить, вона намагається тільки зцілитися. Розумієте? От якраз це є таким кармічним захворюванням, яке спонукає до руху. Я завжди говорю, чи стоїть оце доводити своє життя до того стану, коли от таке виникає кармічне захворювання, ну, це один з типів, скажімо, яке от можна було би запобігти цьому тільки шляхом свідомого духовного розвитку, свідомого руху, пізнання. Якщо б пізнавали, і це було для абсолюта і для Всесвіту нормально, то навпаки, вам би додавали енергії життєвої, додавали років життя і всього решта, щоб ви пізнали ще більше. Якщо ж ви зупиняєтесь в своєму розвитку і не хочете нічого робити, тоді виникає захворювання, яке говорить, звільни місце, якщо помреш, іншій душі, щоб вона втілилася і тут щось пізнавала, а якщо ти тут не хочеш нічого робити. Розумієте? От десь приблизно так. Так, так. Ну, це вірно, це однозначно, тому що ми є дух, який є втілений в матерію, а не матеріальне тіло, яке там добирається до духу. І тому, якби, то матеріальне тіло, яке себе усвідомлює тільки матеріальним тілом, воно починає від'єднуватися саме від цього. І тому виникають ці хвороби і карми. Раз, тому що людина без усвідомлення живе в сні. І однозначно, коли людина в сні живе і не рухається в сторону світла, в сторону енергії духовної, вона буде хворіти, і її тіло буде знищуватися, і не буде ніякої перспективи. Однозначно, тому що перспектива існування може виникати тільки тоді, світити ця енергія і проникати крізь тіло тільки тоді, коли людина її сприймає світ як духовну структуру, яка побудована дуже гармонійно і багатозначно, і все не випадково. Ну і таким чином, від'єднуючись, вона, звичайно, що відказує і той орган, як ми знаємо, що на кожен орган йде окреме завдання і окрема, так би мовити, енергія переробляється і все. Ось. І тому ці кармічні хвороби, вони і в родовому дереві є, і вони як по ДНК передаються. Якщо, наприклад, там інколи в сім'ї проблеми з дітьми там, чи з батьками, все, оце воно якраз і виливається в ДНК через те, що вони Та родова програма, вона не була поєднана з духовним світом. Вона не виконувала свої ці завдання, і тоді карма вона вибудовує. Вона не те, що це якась проблема, це навпаки, треба радіти, що тобі дають натяк на те, що тобі пора змінюватися. Тому що нема захворювань, котрі не лікуються. І там ще можна, ора світла така запитувала, що в неї є хвороба, це, звичайно, кармічна хвороба, яку вона починає лікувати ніби тибетською медициною, тому що для неї вона цих медичних традиційної, так би мовити, лікування не приймає. Ось, і вона через тибетським. Тут треба розуміти, що таке лікування, тому що якщо ви не будете налаштовані і слухати своє тіло, лікування не відбудеться навіть від не знаю чого, навіть від найкращого з ліків, розумієте? Якщо ви налаштуєте своє тіло на вібрацію, яка буде допомагати, а це означає тілу дякувати, з ним говорити, з тілом, так само як з природою, як з усім, треба як усвідомлено до цього ставитись, до всього. Ось, і тому найкраще це спочатку підготуватися до цього лікування і вірити, переконаному бути в тому, що це відбудеться, що лікування відбудеться. Згадалося, доповнити до минулого питання про Лав Коваленко, про дух. І тут воно і стосується здоров'я.
А, до Наталки Полтавки йде продовження. От якраз воно стосується і хвороб, і взагалі налаштування тіла. Це те, що от в українській мові є таке слово. От це Наталці Полтавці ще відповідь. Ну, воно і стосується і хвороб кармічних. Є таке слово «не бійся» в українській мові. Ну, тобто, розумієте, не бий себе, бо «ся» – це себе. Бій, ну, не вступай в бій з собою, розумієш? Тобто, будь-які страхи, от, коли людина не приймає от те, що навіть в неї в кімнаті звучала музика, якщо вона цього налякається, зразу сутність низьковібраційна, вона зразу дуже гарно цим живиться, розумієте? А от коли людина сприймає світ в гармонії, то навіть змія вас поцілує, підійде. Розумієте? Будь-яке що, метелики, там, всі тварини і рослини, вони не будуть вас боятися, і вони навпаки, ну, або будуть не реагувати на вас, якщо у вас дуже висока вібрація, або будуть з вами поруч, там, захочуть контактувати. Сутності, тварини, це все одної природи, одного, як би мовити, абсолюту творення. Ну так, і стосовно хвороб ще тіла, тібетського там лікування і решта, тут можна би було сказати, що ви повинні відчувати, як воно допомагає, да? Ну, якщо ви знаєте там якісь там, скажімо, магічні ці варіанти, магічні теми, то потрібно бути впевненим, що це лікування вам допоможе, і тоді воно вам допоможе. Але, зрештою, ну, за початку важливо було б усвідомити причину, звідкіля взялася ця хвороба, для чого вона потрібна. От, наприклад, людина весь час б'ється головою об якусь стінку, і в неї на лобі гуля, а ви хочете тібетським способом лікувати, але спосіб життя не міняєте, кожного дня ви б'єте лобом ту ж саму стінку, розумієте? Тобто треба подивитися, від чого ця хвороба з'явилася, і перестати робити ті дії, які призвели до цієї хвороби. Це саме по-перше. Можливо, вона навіть і без тібетського лікування щезне, розумієте? Оце от головне. Так, треба... причина, так. Треба з'ясувати, яка причина цієї хвороби. От якщо ви не будете з'ясовувати причину цієї хвороби, я, наприклад, скажу, сам колись лікувався від гіпертонії. І лікар сказав, оце будеш цю пігулку пити кожного дня все своє життя. Я кажу, а можна не пити? Він каже, можна, але умреш. Ну і зрештою я перестав пити пігулки, там, я почав бігати, скинув багато ваги зайвої і все решта, там, перейшов на сиру їжу, був один час такий у мене. І приходжу до лікаря, у мене тиск 120 на 70, я дуже тоді схуд. І він каже, що тобі смерть скоро наступить, там серце атрофується, потім буде мозок поїдатися, і, в общем, коротше, всяка така штука, і все. Я говорю, так у мене тиску немає зовсім, я таких пігулок не п'ю. От розумієте, я прибрав ту причину, яка була, і прибралася ця хвороба без ніяких пігулок. А з пігулками там навпаки йде ситуація. Мені ще колись з тим лікарем дружив, бо я зараз з ним не дружу, він на мене образився, я ж не ходжу до нього і не ношу йому грошей більше. Розумієте? Так от, коли я з ним дружив, він мені розказував, от у мене є пацієнти, особливо, скажімо, такого зрілого віку, і вони, мої пігулки, які їм прописав, вони їх п'ють по часах, по хвилинах, можливо. І у них тиску зовсім немає, все тримається дуже чітко і рівно. Але виникає інше захворювання, каже мені. Я його питаю, яке ж захворювання виникає? Він каже, ну, значить, рак виникає. Я кажу, то, ну, можливо ж, якби із-за тих пігулок, через те, що вони там якось діють, виводяться. Він каже, ні, от, наприклад, пігулки виводяться там через нирки, а виникає рак прямої кишки чи ще чогось. Ну, і він цього не розуміє. Я говорю, я розумію, чого так виникає. Тому що, дивіться, от, скажімо, якщо у вас там тиск підвищений, тобто там якісь судини закупорені і не вистачає крові мозку, мозок, по-перше, ну, дає команду. Дайте мені більше крові, мені треба більше кисню, так? І органи починають працювати. Якщо ви забанили, ну, це на фізичному рівні, на біологічному, ви цю... ну, штуку блокували, там альфа-блокатори, бета-блокатори, ще щось, коротше, тиск у вас на місці, ну, мозку, то не вистачає кисню все одно, значить, він шукає шлях, як ще щось там нагнуть, щоб цю кров таки дати туди, розумієте, і дати цей кисень. І тоді ви приходите, кажете, доктор, я п'ю ці пігулки більше року, і вони, тиск у мене все одно є. І він каже, да, то ви вже до них звикли, вам треба зараз інші пігулки дати, щоб тепер ви замість бета-блокаторів гамма-блокатори вживали, розумієте? І от таким чином хвороба не лікується, а прибирається
наслідки від неї, які у вас кажуться негативним, але крові то до мозку не додається, це перше, так? А тепер стосовно того ж раку. Дивіться, якщо ви ведете той же спосіб життя, що і вели, і п'єте пігулки, тобто не хочете змінювати нічого, тобто начебто зовні у вас все так, як і є, але змін ніяких не відбувається, тоді і виникає уже той рак, який каже, якщо ти не хотів від тиску йти, щось змінювати, бігати, спортом займатися, то на тобі попробуй це тепер пігулками прибери. Хочеш? І людина тоді вже починає думати, вона вже тоді змінює і спосіб життя, своє відношення до всього, щоб вона могла зробити і при простих, легких хворобах, розумієте? Але вона щось чекає, поки вже як-то смажений півень клюне в одне місце, і після того, коли вже, як-то кажуть, пізно пити те боржомі, то вона починає вже ставати духовною. І я бачив цих всіх директорів червоних заводів, які з Кучмою колись дружили на одній руці, які були тут елітою державною, які стояли в лаврі до голови святого Пантелеймона, комуністи так звані. Розумієте, щоб там приложитися, що може йому настілиться. Все одно йому це не допомогло. Але я просто до чого кажу, що займайтеся оцим усім зараз, не доводьте ці хвороби до такого, сядьте, запитайте, звідки воно в мене. Ви самі знаєте всі відповіді, розумієте? Всі відповіді знаходяться в вас. От для того, щоб мені сказати, від чого у вас хвороба, мені треба вникнути в вас, стати вами і сказати, отут от воно, так? Так ви ж це краще знаєте, навіщо мені ще оце все робити і взнавати, да, якщо ви це все знаєте. Задайте собі це запитання. І відповідь до вас обов'язково прийде. І після того, як ви приберете причину, ця хвороба піде, і ви підете далі жити, будете розвиватися, чого бажаю, щоб усі були здорові і щасливі. Так, причина – це основа. Так, вона забирається і все. І забирається дійсно хвороба, так, це перше треба дійсно помітити. І от навіть родові оці захворювання, вони через вияснення причини, вони самі також зникають, і ви тоді прокладаєте шлях до зцілення вашого роду, не тільки роду, а ваших дітей, перш за все. Тому що ви відповідальні. Якщо ви не прибираєте причину кармічного захворювання, тоді вона продовжується далі. Ось. І тому як це основа, так. І в всьому є причина. Але і в всьому є духовна основа. І тому були такі дуже багато практиків різних таких відомих вчителів, езотеричних, там все, які ніби вели вірний спосіб життя, не їли там, не пили, не цей, все. Ну, тобто вели дуже хороший спосіб життя, і рухливі були, і все рівно йшли не в такому віці, ще молодому, тому що, ну, перш за все, вони ніби на матеріальному плані працювали добре, але вони не торкалися своєї духовної основи. І тому це все має бути у взаємодії. Дуже, дуже добре, так. Ну так, то перше, я вам кажу, якщо ви не прибрали причину, то які б ви пігулки не пили, воно вилізе в іншому місці. Як оце про це, ну скажем, гіпертонію. Люди лікують гіпертонію пігулками, а в них рак прямої кишки вилазить. І каже, давай тепер мене полікуй. То, що немає руху, ви ж знаєте, завжди. Того дивіться і рухайтесь в правильному напрямку, і не буде ніяких хвороб у вас. Так, це точно. Наступне запитання, коментар у нас. Тагні Сур'я Джар'я Рам. Дуже вам дякую. 30-й випуск вашої передачі був настільки надзвичайним, настільки радісним і енергійним, що можна з упевненістю сказати, що це було божественно. Марія справжня добра чаклунка, коли посміхається, просто відчувається від неї потік божественної енергії. Я вибачаюсь, якщо моє попереднє запитання здалося вам недолугим. Сподіваюсь, ви мене вибачили, бо я вас обох закохався, байдуже, хто як сприйме ці мої слова. Я дивлюсь ваші передачі вже близько року, але 30-й випуск – це справді божественно. Планую бути на вашому сатсанзі, сподіваюсь, ви заздалегідь повідомите час і місце. Якщо ви знаєте, хто такий чаклун, так, то це маг. Той, хто намагається вплинути на енергію Всесвіту за допомогою якихось бажань. От там наш один колега написав, що маг, він знає, якщо маленький камінець кинути в правильному місці, то тоді ціла лавина здійметься. І таким чином може там знищити ціле село, чи місто, чи все це. І з фізичного світу це так виглядає. Але насправді тут дещо інше. Тобто він говорить, що в мене така сила, як була людська, так і є.
Просто я знаю, куди її правильно застосувати. Насправді ж мах, він має дещо іншу силу. Коли ви, ну, усвідомлюєте себе і стаєте на, скажімо, магічний шлях розвитку, ви можете дійсно керувати силами природи, великими силами. Можете керувати навіть і сонцем, і місяцем, і всім рештою. Того, що ваша сила більша, ніж сила цих світил буде. Ви доростаєте до цього всього. Ну, як тут у нас один колега теж казав, що він там всі дощі на землі контролює. Ну, це можна, це є, це очевидно. Але просто зрештою, коли ви трошки підіймаєтесь вище, так, цього всього, то ви бачите, що це все, як сказано в книзі Еклесіаста в Біблії, суєта і томлення духа. Того, що, ну, навіщо втручатися, що і так гарно працює? Навіщо тут щось змінювати, щоб там щось зробилося? Я вже колись приводив в передачі свій приклад, що колись я зробив собі там класну погоду, коли ми в експедицію в Карпати їздили, а потім читаю, що там стільки-то сіло безточено, стільки-то стовбів попадало в іншому місті. То навіщо кудись втручатися, щоб потім відповідати за ці от речі, які ти сам і не робив? Марія не чеклунка, от що я хотів сказати. Марія. Дякую тобі, Анатолій, дуже гарно все розповів. Насправді в тому, що якщо ви духовно розвиваєтесь, то росте ваше духовне тіло, ваше якби ефірне тіло. А це ефірне тіло може робити чудеса насправді в матерії. І воно, тобто немає нічого, щоб не зробило це, тому що все ефір, матерія це є ефір. Але дійсно, насправді все підпорядковано, все упорядковано. Все працює в загальній гармонії. Тому, звичайно, що той, хто бачить цю всю гармонію, той не втручається однозначно. Єдине, коли він бачить, що втручаються, коли вже бачить, що там вже можна щось допомогти, і на це все якби йде загальний план тобі, підказують, що тобі треба не пускати якісь там певні сили чи щось. Тоді це просто навіть своєю присутністю духовна людина, вона якось впливає на простір і потрошки це все гармонізовується. Так що ростіть духовно, сприймайте все і світ як єдність, і все буде прекрасно. Ну і хотілося б додати ще, що якби ми ні на кого не ображаємося, але просто от іноді хочеться сказати так, щоб людина якось зрозуміла. Бо говориш, людина не розуміє. Так що, якщо там вам щось там зачепило дуже, то дивіться, і ви не ображайтеся. Так. Це все з любові сказано. Так, тут можна зачитаю одне запитання, Так. А потім. Ну тут людина, не буду називати просто імена, пише, бачу, наскільки змінилося моє світосприйняття з того часу, з певного часу. А минуло майже менше 2 місяців. За цей час я переглянув і майже засвоїв всю центральну вісь. Сьогодні ми, рунвісти, святкуємо день тата Оря, нашого першопредка. Мене дуже турбує питання, чи все, що можу я, роблю для того, щоб максимально впливати на свідомість моїх рідних, моєї сім'ї, моєї нації. Звичайно, що мені не байдужа і доля всього людства, але своє рідне мені ближче, і ближче болить, більше болить. Як ви бачите цю проблему? В ідеалі найкраще було б, якби ми могли поспілкуватися вживу, так. Але я задоволенням послухаю всі ваші думки на цю тему, хоч би в Ютубі, з повагою. Такий-то. Можна я пару слів скажу спочатку? От дивіться, так. Ми рунвірісти, ми там батько Оря у нас якийсь там. А чим це відрізняється від наш батько Сталін був, отець всіх народів? Чим відрізняється від Господь Бог там чи ще хтось? А ви знаходитесь в тій же стадії, тільки в іншому ключі. Я ще так і допускаю, що ця Оря, це ви пишете якісь такі слова свої, там букви вживаєте незрозумілі, які показують, що ви начебто там більш духовним, чим решта людини. А ви такі самі, як ті, що вірили в батька Сталіна, такі самі, як ті, що вірять в час у християнські святині. То, що ви не розвиваєтесь самостійно, поки що тримаєтесь за цю от вашу, як його там,
ну, стадний інстинкт працює. Ми сьогодні святкуємо. Блін, хто святкує? Ми не святкуємо, наприклад, я не знаю. Я кожен день святкую, а Оря, я не знаю того, щоб його святкувати. Розумієте? Тобто, я до чого кажу? Що кожна людина розвивається самостійно. Тільки самостійно вона може розкрити свої духовні можливості. Як то, ну, у русських говорять, кожний умирає в одиночку, розумієте? Ну вони умирають, бо вони не на розвиток розраховані, в них все вниз іде, розумієте? А ми розвиваємося також наодинці, кожен сам з собою розвивається, тільки сам розвиває. І ніякий батько Оря, там, і Сталін, чи ще хтось не допоможе вам розвинути ці речі. І взагалі мені от, якби цікаво, що таке оця Оря, да? От я знаю, що вони називають себе Орії. Так Арії чи Орії? Наприклад, якщо ми візьмемо слово Арій, так, дивіться, це благородний, світлоносний, благочестивий, праведний. А Орій – це те, що оре землю. Тобто Арії, я себе відношу до Аріїв. Потім таке слово Орії, це вже потім придумали. Розумієте, от я себе відношу до Аріїв. Тому що Арії ширяють у небі, а Орії длубуються в землі. То ви що збираєтесь, длубатись в землі і зрештою туди потрапити? Чи літати в небі і зрештою бути небесною сутністю? То ви виберіть зараз це. Того, що і оці всі слова, які ви там пишете, ну, багато там всякі букви змінюєте, там якісь букви «і» вмісто букви «і» пишуть, я знаю, там іще якісь. Це як воно, ну, заважає сприймати вашу думку, плутає. Розумієте? І я би, ну, з повагою до других людей писав би нормальною українською мовою ці всі тексти ваші. Для того, щоб вони легше сприймалися і не було цього наносного Оря, батька, на них. Вибачте, але це правда. На правду вражатись не можна. Ну так, Арій – це самостійний дух, а Орій – це, ну, колективний, якби, егрегоріальна структура. От. Але справа в тому, що що тут? Ну, ми якраз будемо на сатсанзі це все розглядати, щоб духи природи, сили природи. Як це все працює? Тому що інакше, ну, тут треба все зображати на малюнку, щоб конкретніше розуміти це. Так. Ну, є егрегори певні. От колись, дуже давно, люди наші дійсно поклонялися силам природи, їм, де, якби, служили, ну, так, це наші, от, ще до потопу навіть. Поклонялися силам природи, вони якось їм там, не жертвоприношення, а от ці свята, традиції, вони якби пов'язували із силами природи. Ось, але тут треба розуміти, що ці сили природи такі ж духи, як і ви. Треба оце з'ясувати назавжди, що от поклоніння будь-кому, це ви, ну якби, поклоняєтесь собі, ну, розумієте, це ви маєте з цим зв'язок. Ну, але якщо ви хочете йти далі, як каже Анатолій, якщо ви хочете розвиватися на духовному плані, тоді вам треба розуміти, що ви є окремий, самостійний, цілісний дух. І коли ви там, ну, якби, себе будь-до чого прив'язуєте, то це виходить, ви накачуєте того, той егрегор, звичайно, що своєю силою. Але це, ну, якби, він, цей, навіть оця сила природи, вона не потребує вашого, ну, накачування, тому що вона робить в неї організовано все. Розумієте, будь-які сили природи, вони переносять енергію через ще вищі сили природи, потім ще вищі сили природи, розумієте? І це все в них так, ну, організовано, що, а люди, вони живуть у цих силах природи, і вони повинні взаємодіяти з ними, люблячи їх, але поклонятися цьому не потрібно. Треба сприймати все як єдине ціле і себе в цій гармонії, як єдине ціле, але як цілісний дух. І йому, якби, ви можете з ним поговорити в будь-який час, запитати щось в нього. Але якщо у вас є ваше вище я, то ви запитаєте свого вищого я, і воно вам дасть всі відповіді. А цей дух, він знає тільки от свою цю програму, розумієте, своє існування. Тобто, ну, це різні речі. От дійсно, коли людина цілісна, їй просто, ну, якби, це різні, якби, програми, вони виконують свою, ви виконуєте як дух мудрий свою, то також з певного рівня. Розумієте? І якщо вам подобається служити тільки природі, то вам треба оце відпрацювати, але зрозуміти, що ви є окремий дух,
який може дійсно жити в єдиному з сонцем, з Всесвітом, бути єдиним, відчувати себе єдиним з цим і радіти тому, що він з усім єдиний. Розумієте? А ви щось там окреме щось там собі. Це, ну, це окрема програма. Треба це просто усвідомлювати. Дякую. Ну, тут можна ще додати стосовно того, що все знаходиться на своїх місцях, і коли воно в нормальній такій ієрархії знаходиться, то тоді воно гармонійно допомагає одне одному. От я завжди привожу такий приклад про собаку, яка везе нарди, так? І погонщик, який сидить на цих нартах. І виходить, що якщо взяти собаку, посадити на місце погонщика, а погонщика посадити на місце собаки, то ясно, що собаці це дуже буде подобатися, вона буде сидіти і говорить: "Давай, давай, швидше, бо мені трохи жаркувато, хай мене вітер обдуває". Розумієте? Але цей погонщик, так званий, людина на місці собаки, вона швидко втомиться, і їй буде погано, вона буде страждати, а собаці буде навпаки. Розумієте? Але якщо далі глянути на цю саму ситуацію, то собака, яка буде сидіти на місці цього погонщика, хай вона там буде кучу людей міняти, їй будуть харчувати ці люди, все, вона зажиріє і помре скоро. А так вона, працюючи на своєму місці в нардах, вона якби буде накачувати свої м'язи і буде там, ну, теж розвиватися якось по-собачому, розумієте? Тобто кожен повинен бути на своєму місці. І не треба садити того, хто повинен вам служити, на місце вашого Бога. Тому що тоді ви втомитеся і теж якби швидко залишите цей світ, тому що все-таки от перевернуте, воно зникає, розчиняється. І того і багато людей помирає, бо вони якби поклоняються не тому, чим треба. Розумієте? Через те, що воно вам повинно служити. Не йдуть далі, так. Да. От ви зупинилися, і все, і нічого страшного, і в розвитку, так. От як ви там запитуєте, перепрошую, Анатолію, як ви запитуєте, що чи я вірно роблю, щоб допомагати моєму роду, сім'ї, родині, Україні, все, чи він вірно робить. Найвірніше – це пізнати себе. Розвивати себе, ви тоді розвиваєте весь світ. Розумієте, коли ви в духовному поєднанні, в поєднанні з себе, в усвідомленні себе духом єдиним з усім, тоді ви розвиваєте весь світ. Ви цілісний дух. І цілісний дух тоді розвиває весь світ. Якщо він так себе сприймає там дуже на маленьку частину, там, чи взагалі там, ну, не сприймає, а сприймає когось поруч, а себе взагалі ніяк не сприймає, то це, ну, це проблема, це треба розвиватися ці свої духовні можливості, свою духовну істину, духовного існування на землі, всюди, де ви знаходитесь. Так, а на гробки для роду треба ходити, чи це не треба? На гробки. Ну, це така традиція для того, щоб, але насправді той дух, ну, залежно, знову ж таки, хто знаходиться, як воно поховано. Це традиції народу, вони збереглися як ну, пам'ять, але є певний час, який той дух там знаходить, де він знаходиться. От інколи деякі згадують 50 років свого родича, там дають церкву на молебен, щоб душа краще жила. Та душа, вона якби незалежна, вона вже собі там знаходиться, і їй, як вона прожила на землі, їй ніхто не допоможе. От в даному випадку, в будь-якому випадку, там родина, мається на увазі, якщо людина не от цими, ну якби, якщо людина буде себе розвивати, вона тільки так може допомогти батькам, тому що вона буде з ними мати безпосередній контакт на будь-якому плані. Розумієте, вона з ними постійно може розмовляти, як от з людьми розмовляє, з будь-яким духом, на будь-якому плані, якщо ви розвинете себе. По-іншому це не буде, це треба буде ходити на гробки, от так. Це от дань традиції, яка просто людей, які не пізнавали себе як єдність з усім, а як просто сплячі люди. Ну, це ні погано, ні добре, от ходять. Ну, просто так, так. Але дивіться, щоб щось дати тому ж самому роду, то треба мати що дати. Тобто, якщо у вас є сила, енергія, то ви додаєте її роду. Якщо у вас немає, то ви тільки берете цю силу і енергію від роду і навпаки нічого йому не даєте. Так ви себе запитайте.
Себе запитайте, що ви можете дати вашому роду. Що у вас є? Що ви можете дати? Ви на якому щаблі знаходитесь духовному і все решта? Чим вище ваш щабель, тим вище весь ваш рід відбувається. А якщо людина усвідомлює себе як шматок м'яса, то он шматок м'яса має на все свою ціну. Якось я там прочитав одного, що там оцінюється всі органи людські в ідеальному стані, оцінюються в 4,2 мільйони доларів. Там саме дорожче там якісь там... Я забувся. А, кістковий мозок, а саме дешевше – це жіночі яєчники і ступні ніг, взагалі ніхто не бере чогось. Не знаю, мабуть, вони не потрібні нікому. Але взагалі це все от купити можна за 4,2 мільйона доларів. Розумієте? Це набір, так сказати, суповий. От, того дивіться, хто хоче бути суповим набором, а хто хоче бути духовним, це ж вибір за кожним. Це не добре і не погано, ясно. У кожного свій рівень. Того, що як можна розказати... про якісь там явища, то тій людині, яка цього не скуштувала. Але я думаю, що багато людей вже цього скуштували, тільки вони коштують кожен раз і все время надіються, що воно буде краще цей раз. Те саме, ну, ото, я привожу я часто в прикладах, от, що сьогодні воно буде таке. То, ви так. Дивіться, усвідомить можна з одного разу, можна 100 разів наступити і не усвідомить на одні ж ті граблі. Того, я думаю, що треба от, все-таки усвідомлювати якось це все. Всі речі. І тепер перейдемо до наступного запитання. У нас наступне запитання від Ліни. Ви як альпіністи, які прямують до вершини гори. Так мені відчулось. А ми слідуємо за вами, і з кожним кроком дихається все легше і вільніше. Щиро дякую вам за ваше світло, яким освітлюються наші душі, відносно лікування, яким чином сердечним світлом лікувати хворобу в себе. Ну, дуже тут гарний коментар у Ліни. Ну, я можу таки сказати одне, що чого вам легше дихається вільніше, тому що знімаються різні стереотипи, які заважали сприймати цілісний світ, заважали взаємодіяти з ним. І таким чином, як ото наплічник у вас, ви таки несете всякого непотрібного. Ще Сковорода сказав, що добре, слава там Господу Богу, що він зробив потрібне легким, а важке непотрібним. А ви несете оці хвороби свої, ці всі речі з собою весь час, і воно там грузиться, кожен час додається, якісь обов'язки, ще ви берете, які вам непотрібні, там обіцянки даєте якісь. А коли ви починаєте духовно розвиватися, ви чим підніматися, з цього наплічника весь час випадає. І зрештою, він буде зовсім пустий. І ви його викинете навіть цей наплічник, бо носити нічого не потрібно. І в цьому випадку якраз це і є, чого вам легше дихається. А стосовно решти, мабуть, Марія додасть трошки. Дякую, Ліна, за ваш коментар. Дуже гарний коментар, насправді. І тут хочеться сказати те, що ми вже 4 роки працюємо над цими передачами, і завжди, коли задають запитання, ми підлаштовуємося під рівень сприйняття того, хто задає запитання. Ми підбираємо термінологію для того, щоб це пояснити, тому що взагалі духовні плани для мозку, котрий сприймав світ матеріалістично з позиції матерії, а ми знаємо, що наші школи, всі заходи, в нас навіть слів нема таких. І тому слід треба було брати термінологію з езотерики, з будь-чого, ну якось так були статті, і все оце ми робиться для того, щоб якось донести цей матеріал. Це не ми просто до із християнства як... навіть із християнства так. Навіть беремо термінологію. Так, це було спочатку взагалі перші передачі. Це було просто із Біблії слова, тому що тільки якось треба було ввести цю термінологію для людського мозку, щоб воно поступово сприймалося так чи інакше, щоб якось наводити приклади для того, щоб ця духовна істина просто проникала у мозок людини, який матеріалістично налаштований. І тому от воно все так. І тут ще, коли от спілкуватися із людиною, котра все сприймає, дуже легко. От вона задає питання, і тоді, і все, от вона все сприймає, і це дуже легко. А коли людина взагалі не знає, що, ну, що до чого, тоді доводиться от підходити от так. І не просто говорити на будь-яку тему, коли людина не сприймає. Тому що там іде бар'єр між людьми. Вона хоче це сприймати, але вона поки що це не сприймає. І тому цей бар'єр поступово, завдяки оцим передачам, ми стараємося розплутати ці нитки, цей клубок. І все.
Так що це такі поступові кроки. Це не є, що ми ліземо до верху, це не так, як альпіністи. Це трошки по-іншому. Це просто ця ментальна стіна, вона поступово розсосується, розчиняється. Ну, і позбавляємося такі стереотипи, вони відходять трохи і дозволяють сприймати світло. От. І тоді в нас тут ще є такий коментар від нашого постійного дописувача Віктора Юрченка, який часто сам з собою говорить. Ну, це непогано, це нормально, тому що він, якби написавши це, він роздумовує над тим, що написав, і щось там ще розкривається йому. Того дякуємо тобі, Вікторе, за цей коментар. Я його зараз зачитаю. Фізичним тілом людина сприймає взаємодію з фізичним матеріальним світом, ефірним тілом з ефірним, та з підняттям відчуття усвідомлення різних тіл людина дедалі більше розширює зони світи впливу та змозі посилити їх і на простірий час, долучаючи також астрал, ментал, фіолет. Так само поняття цілісності суперечить поняттю різних тіл світів, вірогідності саме та перша точка має ідеальну цілісність, баланс, нафіга весь цей цирк. І потім пише, дихання Всесвіту, розбрід, єднання, вдих-видих, виходить. От, ну, тут бачите, такі три коментарі в нього були гарні. І можна з цим погодитися. Ну, я так скажу, дивіться, Віктор, ви багато чого хочете сприйняти якраз мозком, і того ви там слухаєте, мабуть, різних російських, особливо так званих духовних вчителів, які мозком це тільки і пояснюють. Тому що там мало таких є, хто може дійсно сприйняти духовну інформацію. І того, оце, що ви задаєте запитання, вони у вас виникають якраз саме з мозку, і нам доводиться над ними працювати. Ото, скажімо, краще б ви не дивилися їх, щоб не було такого, а сприймали безпосередню інформацію з природи, зі світу, там спостерігали там за листочком, за деревом, за квіточкою, ще за чимось. І ви би більше, мабуть, усвідомили, ніж потім оце скажемо, розбиратися з тими стереотипами, які насаджують російські ці політтехнологи, в тому числі, того, що всі духовні течії в Росії контролюються, ви знаєте, ким. Тобто там немає жодного якоїсь там школи, там ще чогось, яке б не контролювалося відповідними органами. Там за перепост в ВКонтакті садять людей на реальні строки. І того, якщо цей вчитель, так званий, в лапках, вам щось розказує, то йому дозволили це вам розказати і сказали, ти тут акцент зроби такий чи такий. Якраз от на матеріальне вони все це заводять. Стосовно того, що тіло розширяє взаємодію з фізичним матеріальним світом, ефірним тілом, астрал, ментал, фіолет. Якби тут не то, що людина розширює зони впливу, вона просто бачить інші світи і виміри, і того я ж не знаю. Я от, наприклад, не хочу взаємодіяти і змінювати там щось. Там все нормально і все дуже класно. А той, хто хоче змінити, це якраз от матеріальна людина, яка хоче через зміну того світу змінити свій теперішній стан, який має вона у фізичному тому, чи біологічному тілі, щоб тут отримати якісь там чи більше задоволення, чи гроші, чи владу, чи ще щось, розумієте? А мені це не потрібно тут. Мені потрібно, щоб весь світ був гармонійний і отримати ці самі і гроші, влада, я не знаю. От влада багатьом треба для збагачення, а насправді це важка ноша для багатьох людей. І я не готовий, наприклад, стати зараз президентом України і оце піклуватися про всіх оцих от людей, які, в більшості своїй навіть не будуть сприймати, що ти робиш для них добро. І будуть тебе клясти, як до того Зеленського зараз, всі клянуть, кому не лінь. Все, зелена плесень, зелені соплі там, і все таке. Дивіться, він же старається, як може. Що він у вас украв? Чого ви на нього так ображені? Поясніть мені. Наприклад, той же попередній, той Кучма всі заводи розікрав, там, Янукович не каже, у нього там він забрав все, що було у всіх. Так? Той же самий Ющенко там багато чого там розкопав в Суботєві церкву там, і позабирав звідти, що вони там викопали якісь там реліквії, літаками відправляв за кордон, трипільські ці всякі наші археологічні знахідки і решту всього. Порошенко, завод Рошен, вкусний чоколад їсте. Нормально? Це фабрика імені Карла Марса, яка зарадянська, яка належала всьому народу, побудована була всіма нашими грошима, кров'ю, потом наших дідів і батьків. Але
оцей у вас нічого не вкрав, але щось він самий поганий зараз. І я от, якщо б прийшов на його місце, я б також би був самим поганим. Я не готовий зараз до цього, розумієте? От не хочеться мені брати на себе цю відповідальність. А ви вважаєте, що якщо влада, то це щось таке гарне. Влада гарна для тих, хто хоче красти, того, що він доступ до корита має і забирає всіх і відштовхує. І того, от, скажімо, дивіться, у чому прикол? Прикол якраз в тому, що багато людей хочуть здобути ці магічні здібності, ці магічні знання, там, як вони називають себе, духовними, для того, щоб отут на землі щось змінити, щоб собі покращити для цього шматка м'яса, який, я казав, вартує по американських оцінках 4,2 мільйона доларів, якщо його розділати і розложити так от кульочки все. От. Це в ідеальному стані всі органи. Ніяких там цироза печені і легенів прокурених немає. Розумієте? І інша людина духовна, яка хоче щось змінити в цій країні і змінити цю свідомість. Так що, отаке. І тому оці всі маги, вони якби тимчасово, можливо, щось отримують. Ми ж пам'ятаємо, що і навіть Янукович той же, коли він втрачав владу, вони зробили там ритуальний обряд магічний, де були розіп'яті соколи в нього в Межгір'ї, розіп'яті в формі, як Ісус Христос на хресті, а два збоку були на Т-образних цих розіп'яті. Але це йому не допомогло, бо сокол – це, як ви знаєте, дух України. Вони хотіли розіп'яти цей народний дух, який піднімався, щоб його подавити, так? Але, бачите, нічого не вийшло в них, ці магічні брати. Тож зараз інший час вже. Хоча раніше це дуже би подіяло, я сказав би, діяло 600 років майже на всіх цих речах. От, до речі, мені оце зараз там козаки ще якісь там буває, стукаються в лічку, які оце козаки і християни одночасно, чи там вони вже не знаю хто. От. І мене дуже дивує, що козак, який завжди був вільний, який характерник, який управляє простором, входить в змінений стан свідомості, він просить у якогось православного попа, який, можливо, навіть іще й не тої орієнтації, бо багато їх там таких, особливо в Лаврі, щоб він його благословив. Це капець якийсь. От. Так що, да, Марія, може ти додаси зараз? Звичайно, що тут та, треба Віктору сказати таку, на що цей цирк, бо він же ж там, ну ніби ми говорили про дух, а він не сприйнявши це, він говорить, що цирк. Ну, цирк показував Будда, коли казав, що я є не тільки, я є ніщо, і тому мені належить все. Це він показував цирк. У вас матерія працює на матерію, ефір на ефір, ну і ці всі плани у вас розділені. Насправді, коли людина є нічим, коли вона з'єднується з абсолютом, для неї не існує розділення взагалі. Тобто і матерія, і є дух також. Ну, тобто це щільність, яка організована духом, і тільки дух нею може управляти. Людина, котра матеріальна, якраз сприймає світ так, як ви. І тут виходить, що це якраз і є основною проблемою існування людей на землі. Сприйняти розділено світ. Насправді, оці всі світи, вони працюють в єдності, в гармонії. Вони не розділені. Вони розділені тільки, якщо людина не доросла до сприйняття цілісності. Астральний світ, він існує з кожного плану. І у вас свій астральний світ. У людини, котра духовна більше, ну, котра поєднана, вищий астральний світ. Розумієте? І тому вам потрібен фіолет. Фіолет, ну, ви маєте на увазі коронну чакру, то вона, це вихід, так би мовити, до свого духу, до вищого я, якби оцих всіх тіл, але душі і душі, так? Але це є, так би мовити, це є такий рух вверх. Ну, це також, якби, варіант, але ми говоримо про те, що світ цілісний. І тільки якщо людина живе, усвідомлюючи, що вона дух, тільки таким чином світ стає для неї цілісним. І тільки таким чином людина може усвідомити оці всі плани через ефір, через оцю енергію, яка творить цю матерію. І Ісус Христос також показував цирк по-вашому, тому що він сприймав світ цілісно. Будда також він сприймав. Він казав, ну, Ісус сказав, я і отець одне,
Це означає, що ми не роздільні з нашим духом, нашою силою, першопричиною. І це. А оце, що ви собі вважаєте матеріальний, тільки на матеріальному плані діє, ефірний, на ефірному плані, ну це вам треба просто розвиватися. І тоді ви слова духовні не будете сприймати цирком. Енергію духовну не будете, будете по крайній мірі відчувати. Відчувати. Тому що говорять добрі слова і в церкві, але хто говорить, він той, хто є провідником і сприймає ці слова як істину. І взагалі от, є цією істиною. Чи той, хто просто начитався і приблизно хоче себе популяризувати через якісь станції. Це все залежить від вібрації. І все має енергію. І все читається через енергію. І коли третє око відкрите, оце, тоді у вас, як воно відкриється, тоді ви можете сприйняти і цю енергію передачі. Дякую. Тут ще хочеться додати, що от ми ніколи не обговорювали, що таке сам ритуал взагалі. От ритуал, там, наприклад, запалити свічку, три рази позвати там того, три рази сказати то, ну, якусь молитву прочитати, покликати, крикнути, зарізати купівника, як колись Мольфар робив, там, щоб кров капнула туди свіжа і життя пішло, ще якась там ерунда. Там, дивіться, ритуали – це, взагалі-то, зроблені для людей, які біороботи. Вони ніякої духовної частини не мають взагалі в собі. Того, що ну, ритуал – це якби ну, записані дії когось, хто так зробив, і в нього вийшло, скажімо, та вийшло там викликати дощ, там, чи навпаки зупинити дощ, чи ще якусь там ну, подію зробити в цьому світі завдяки оцим діям. Тобто це людина, грубо говоря, тупак, повний духовний тупак. І вона проводить ритуал для того, щоб ну, вплинути на цей світ за допомогою тих світів, про які ви згадуєте, тих світів, так? Я для себе вважаю особистим своїм завданням ну, поєднатися з тими світами і просто спостерігати на світ в цілісності. Хоч ще це видається якось і важко, пізнати цей світ цілісним – це і є якраз таке завдання. Так. І от тому у нас ми говоримо, що у нас є серце духовне, це якраз є наша суть. Це серце, воно єдине з серцем, як і серце Абсолюту, воно єдине просто, воно одне ціле. І його слід якраз видобувати з себе завдяки тому, що і тільки так, і таким чином, через оце от серце духовне, в нас відбудеться поєднання з Абсолютом, ну, з усім просто. А це відкрите серце, воно має дуже великі можливості. І там Ліна якраз запитує про те, як лікувати хвороби. Ну, спочатку, ну, Анатолій добре сказав, що першу причину треба вияснити. І зразу зникає хвороба. Але все крім того, що от цим вашим промінням, якщо ви приймаєте себе в цілісності і всі ваші захворювання, вам треба це прийняти, і всі ці моменти тоді в житті сплинуть у вашій голові. Де ви цю хворобу знайшли. Яким чином? Через ваше там ставлення, через те десяте соте дуже багато причин для виникнення хвороб і для виникнення хвороб у батьків і так далі. Ось, і тому ваше серце, воно працюватиме і ваш дух буде набувати повної сили тільки під час прийняття, усвідомлення, прийняття всього, що є навколо вас. Прийняття всіх людей, всіх сутностей. От сьогодні якраз дуже добрий день для цього. 30-й місячний день, він буває, це якось він день лебедя навіть називають. Ну, тобто це 30-й місячний день рідко наступає, бо то в основному 29. А це сьогодні такий день, коли якраз треба всіх прощати, всім посилати свою енергію любові, ну, кого ви вважаєте, що образили там, чи якось погано. От і таким чином якраз людина може прийти до цілісності. Ми про це будемо дуже детально обговорювати в сатсанці в Києві. І ще хочеться для закінчення додати тут, що от дихання Всесвіту – це розбрід, єднання, вдих-видих. Ну, дихання – це один із інструментів наповнення праною. Це один із інструментів. Але насправді у нас є якби два канали. Ну тут розбрід, ну він собі по-своєму якось це пояснює і розуміє насправді. Це трошки не так, так. Це схоже на гойдалку взагалі-то.
Поки ти, твоє усвідомлення то в цілісності знаходиться, то в розбріді. То в цілісності, то в розбріді. Якось воно, ну... Так, він так, бо він каже, що йому треба опуститися в нижчі світи десь там в передачах. І тоді він аж усвідомить цілісність. Тоді він аж усвідомить світло. Насправді, ну, так би мовити, ну, в кожного... Кожен дух, так би мовити, має вибір побувати на різних ступенях, тому що їх багато, розвитку, вібраційного розвитку матерії. І матерії, і ну, цих тонкоматеріальних світів, і дух, перебуваючи в низьких станах оцього реальності, він, звичайно, що змінює свій стан, і це дуже непросто. І якщо ви вибираєте бути відокремлено від цілісності, ну, що ви підтверджуєте саме своїми словами про матерію, що матерія існує окремо, там, астральний світ окремо, там, ще щось окремо, хоч вони у вас взаємодіють, а як вони у вас взаємодіють, не видно, тому що у вас все в роздрібку в цей. Ось, ну, це пізнання, от ваше таке пізнання світу, і треба дякувати і такому стану усвідомлення. І якщо ви будете вдячні будь-яким своїм станом, це вже піднімає вашу вібрацію і веде до цілісності. Я би ще хотів таки про вдих-видих сказати. Бачите, це зовсім, якби, ну тут, от тут підміна понять якраз іде. Ну, як ми любимо в дуальному світі завжди робити це все. Дивіться, ви пам'ятаєте той тор, який я малював у попередніх передачах, коли з нього виходить і в нього заходить? Дивіться, якщо ви вдихаєте і ви видихаєте, то у вас завжди є дві точки, де зупиняється. Тобто отут ви вже видихнули, але ще не вдихнули, а там ви вже вдихаєте, але ще не видихаєте. Так? І от ситуація така, оці дві точки – це де нічого взагалі немає по дуальному по дуальній концепції. Але якщо ви візьмете той тор, то оця штучка, оця одна частинка цього тору, чи ви, вона летить, скажімо, без зупинки, і немає в неї, чи вона в ту сторону летить, чи в цю, чи тут в центрі знаходиться, вона весь час знаходиться в самому русі, розумієте? Немає оцього розділення, що це тільки, що був вдих, а це вже наступив видих. Розумієте? Оце і є цілісність, а не отак от штучно поділити, що це тільки, що я був духовний, а тепер я став недуховний, чи там якийсь такий, от воно, як от говорить, або є, або нема. І воно завжди знаходиться в русі, в єдності, завжди в єдності. Немає розділення на вдих і видих у Всесвіті. Немає, так. І ми вже говорили дуже багато на цю тему, тому ну, будемо повторюватися. Ми багато про дихання говорили, перш за все, в передачах ще давно. Ну, це вдихання, у нас ніс вдихає ніби повітря, ну і ефір, в принципі, він вдихає. Але в основному він наповнюється легені киснем там, чи будь-яким повітрям. Але в нас є ці духовні канали, вони також дихають. Ось, і через оці духовні канали надходить ця життєва енергія, котра живить, котра є основою живлення нашого біологічного тіла і всіх решти тіл. Тому все якраз поєднано цим ефіром, і там нема дійсно вдоху-видоху, там є процес надходження цієї енергії безкінечно. І разом з тим і дарування. Чим більше ви даруєте цієї енергії Всесвіту, тим більше він у вас. Це така взаємодія, і воно не має дійсно там такого чогось окремого між вдохом і видохом. А просто ви можете або прискорено пролетіти якусь ділянку, або трохи повільніше, скажемо, але воно завжди в русі, немає зупинки ніде. Оцієї зупинки, вдих, зупинка, видих. Немає зупинок. І в цьому якраз різниця от між тим сприйняттям, що Всесвіт вдихає і видихає. От неправда це. Так, тому якраз і вже коли ну, багато є таких моментів, коли людина може не дихати. Тому що це воно само вдихається і видихається. Вже не треба. Оця прана просто працює, як ефірне тіло і все. Як єдине ефірне тіло всіх світів. Так, ну і наостанок у нас тут ще одне є запитання, точніше не запитання, а коментар від Віктора Кашуби. Дуже вдячний Анатолію і Марії за вищі знання українською мовою. Раджу всім рунвірістам зануритися в ці знання та підняти свої вібрації. Ну, я дякую також Кашубі за цей коментар. Ну, я б взагалі би радив усім зануритися в ці знання і підняти свої вібрації, прибрати свої стереотипи. І на цій позитивній ноті, я думаю, що ми будемо завершити цю передачу. Тож і так ми, мабуть, затягнули її вже. Нагадаю вам підписатися на наш
канал, хто досі цього не зробив, поставити вподобайку, напишіть нам якісь коментарі, вони дуже допомагають готувати для вас цікавий контент. Ну і будьте всі дуже здорові, щасливі і заможні. Так, а про сатсанг? Про сатсанг? Так, хотів би ще трохи наголосити стосовно того, де буде відбуватися сатсанг. У нас зараз на розгляді два приміщення є, і поки що не з'ясовано, яке нам нададуть. І тому тим людям, хто залишив свої координати в Google документі, ми надішлемо на e-mail точну адресу. Решта тоді чекайте групу «Енергія єдності», і ми також напишемо там цю адресу. Також я напишу адресу, де буде проходити сатсанг, в описі до цього відео. Дякую всім. Всього найкращого.